Послизнувся, впав, ну а далі як в кого? В основному, кажуть у місцевому травмпункті, різного роду переломи. За минулі вихідні більше 100 івано-франківців постраждали через жахливу ожеледь. Тільки за одну годину 23 листопада зафіксовано травми у 56 мешканців. Основні травми – це є переломи верхньої кінцівки. Людина падає, спирається на руку і ломиться променева кістка, називається в типовому місці, в нижній третині. Ну, називається в типовому місці, тому що вона, як правило, там при 90% вона ломиться саме там. Комунальники пояснюють, спрацювали на свій максимум. Аби посипати піском та сіллю абсолютно усі двори, проїзди та дороги, бракує як людей, так і техніки. На все місто тільки 80 прибиральників, і чимало з них – люди похилого віку, які обслуговують значні території, та просто не встигають вручну зачистити всі тротуари. Якщо б це є техніка, мала маневрена техніка, то, звичайно, це було б швидше. Але що для того треба? Для цього треба необхідно докупити відповідну кількість техніку. Скажімо, такий явант, який ми купили цього року для КП «Благоустрій», він обійшовся в майже 2 мільйонів гривень. От. В МДК є один такий тракторець, у «Благоустрій» зараз є один такий. Якщо на місто треба таких 20, ну давайте викинемо 40 мільйонів і будемо мати 20 тракторців. А де взяти тих 40 мільйонів, зважаючи на те, який на сьогоднішній день є дефіцит міського бюджету. Медики ж наголошують, у разі появи ожеледі на дорозі, мешканцям варто утриматись від прогулянок та поїздок на особистому транспорті. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.